Не тільки зручно, але й модно. Сучасні діти вже не одягнуть аби що впевнений дизайнер Андре Тан. Підростаюче покоління рано опановує не лише гаджети, але й модні тенденції. То що наразі на піку популярності серед дітлахів? Та чи впливають зіркові батьки на вибір своїх дітей? Дивіться далі у нашому сюжеті. Сніданок з Андре Тан вже перетворився у гарну традицію. Щосезону дизайнер готує для своєї аудиторії порцію актуальних модних тенденцій та презентує власні досягнення у вигляді свіженьких колекцій. Цього року митця надихнула донечка Соня. Дівчинці лише 2,5 рочки. Проте в моді вона вже дещо розуміє, зізнається відомий татусь. Вона завжди говорить: «Папа, мені не подобається це плаття», або «Папа, я би таке носила». Ну, що стосується ескізів, поки що вона мене дуже любить рисувати, але поки що вона тільки закрашує ці мої ескізи зверху і намагається їх перекрасити в другий цвіт. Тому що вона бачить, скажімо так, світ трохи в інших красках. Вже скоро, мабуть, вийде в якості моделі на вашій колекції. Ну, посмотрим. Я думаю, що Соня Тан ще покаже всім фору. На замітку стильним матусям дизайнер розповів про актуальні тенденції у світі дитячої моди. Головний колір цього сезону – синій. Главний модний цвіт цього сезону – сезону осінь-зима 18-19. Как мужской одежде, так и женской. Вообще все оттенки синего, в том числе оттенок саргассового моря, это самый модный цвет. Пропустити модну подію, звісно, не змогли багатодітні батьки, дядя Жора з дружиною Наталею. Подружжя виховує трьох донечок. Да, з Андре Таном ми переговорили, я кажу, от трьох моделей вирощую. Одна маленька, друга середня в нас і от ще старша модель. Так що кажу, все, ми вже домовились за партнерство, що наші будуть якби приймати участь як моделі вже. От. І ну, заодно приглядаємо свої, бо ж дівчата шукають нові тренди, нову. Дівчатам завжди потрібен новий одяг, завжди. Да. У вас дівчата модниці, вони самі обирають собі одяг чи прислухаються поки що до вас? Тільки самі. Самі з дитинства. У нас нема такого, щоб я приготувала одяг, а вони її одягнули. Ніколи такого не було. З дитинства відкривають шафу і вибирають самі. Я не вмішуюсь, бо це їхнє відчуття. Середня донька Устина росте не лише модницею, але й жартівницею, як зірковий тато. Свій талант дівчинка вже встигла продемонструвати на одному з дитячих телешоу. Звісно, без батьківської підтримки не обійшлося. Перший раз нас запрошували, вона наотрез сказала «ні» і все. Другий раз «ні» і все. І з третього я вже кажу «давай», бо я вже не можу відмовлятися, ну вже запрошують, все, ну скільки вже можна. Все, і це ми з третього разу зайшли, але я сказав, що повністю допоможу, повністю ми там пропишемо все, повністю я тобі розкажу, де паузи робити, як що. Все, і вона так вийшла, в принципі, ну якби вийшла, собі по-своєму зробила. В общем, всі уроки сенсея. Але вона виграла, значить добре. Словом, підростаюче покоління не відстає від дорослих і вже активно штурмує не лише подіуми, але й професійну сцену. Що не може не тішити, адже діти – це наше майбутнє. Аліса П'яткова, Максим Муравський, Lounge News.